Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про людину, її відмінність від інших живих організмів, а також про її місце у природі. Розпочнімо. Людина – частина живої природи. Людина водночас належить і до тваринного світу, і до суспільства. Люди здатні мислити, розмовляти, працювати. Вони відрізняються від тварин і рослин. Людина посідає особливе місце в природі. Чому ж людина – живий організм? Чим вона відрізняється від інших живих організмів, які ми вивчали раніше? Про це поговоримо далі. Людина – частина живої природи. Як і всі живі істоти, люди дихають, живляться, ростуть, розвиваються. Людям, як і тварина, потрібні повітря, вода, їжа, тепло. Але між людиною і тваринами існують суттєві відмінності. Людина уміє мислити, висловлює свої думки за допомогою мовлення, планує свою діяльність. Вона мріє і свідомо працює, втілюючи свої задуми, будує міста, села, дороги, досконалу техніку, створює розумні машини і витвори мистецтва. Людина вивчає природу і пізнає таємниці свого організму. Однак, хоча у людини є багато спільного із тваринами, людину відокремлюють від них. І людина має своє особливе місце у природі. Чому? Тому що людина здатна мислити, оскільки вона і мислить, і працює, вона створює якісь певні умови. Людина постійно удосконалювалась, тобто еволюціонувала. Саме через це людина перетворила велику частину природи, оскільки людина не так, як інші звірі, просто брала із природи те, що їй потрібно, людина ще й змінює природу. Людина використовує дуже велику кількість природних ресурсів. Наприклад, це можуть бути корисні копалини, вода річок, сонячна, вітрова енергія. Беручи це все із природи, люди створюють спеціальні технології, які їм у цьому допомагають. Крім того, люди створюють великі міста, а також менше за площею села, де змінюють природу цілком, перетворюючи їх на людські ландшафти, на людські місцевості. Саме тому через таку своєрідну силу людини їй у природі відводиться особливе місце. Але ми з вами повинні пам'ятати, що будь-яка взаємодія людини з природою має бути розумною, має не переходити межі. Люди не повинні шкодити природі та навколишньому середовищі, тому що ми, власне, у ньому і живемо.